Доброго дня, дорогі глядачі каналу YouTube Аматорської футбольної ліги. Запрошуємо вас на перегляд найцікавіших моментів першого туру англійської ліги. Цей огляд для вас коментуватиму я, Андрій Сергієнко. Зараз на своїх екранах ви бачите розклад першого туру. Матчі відбувалися в суботу та неділю. І перший матч, який ми вам продемонструємо, Манчестер Юнайтед та Евертон зустрічалися на Олд Траффорд. Швидко розповім про склади команд. Отже, господарі поля Манчестер Юнайтед. Мілевський Дмитро, Артем Якимов, Васильков Станіслав, Маєвський Євген, Прокопенко Олександр, Бойко Владислав, Миколаєнко Дмитро, Зайцев Олександр, Сухоруков Олександр, Ліфар Юрій, Женя Бондарець, Ілюк Павло, Сидоренко Олег, Поліщук Віктор, Герченов Руслан, Кропивка Микита та Отремський Роман. Склад гостей Евертон. У воротах Даніловський Дмитро, далі Джемасюк Павло, Гордійчук Олексій, Палюта Антон, Полюляк Андрій, Митько Михайло, Бабарико Олексій, Коляда Олександр, Труський Владислав, Андрієнко Олександр, Протосей Ілля, Таран Леонід, Яготенко Микола, Грицаєнко Андрій та Тарасюк Антон. Ще раз повім про команди Манчестер Юнайтед. Це команда, яка виступала в предсезонній підготовці в турнірі Інтерліга, але там проявити себе не вдалося, команда провалила перший етап та в другому змогла набрати лише 3 пункти. В цьому матчі вони також не продемонстрували надійної гри. Перший момент, який взагалі моменти створила команда Евертон, а перший м'яч був забитий на 27-й хвилині, його автором став Олексій Бабарико. Прекрасний розіграш штрафного удару від команди Евертон. Владислав Труський віддав гольову передачу, скинув він під удар Бабарико Олексій, і Олексій прекрасним дальнім ударом зі штрафного відзначається у ворота Манчестер Юнайтед. Перший гол був забитий лише у другому таймі, не дивлячись на купу моментів від команди Евертон. Далі гра, в принципі, не змінилася. Евертон продовжував насідати на ворота противника і мати багато моментів. Евертон – це міцний горішок англійської ліги. В предсезонній підготовці в турнірі Інтерліга вони показали прекрасну гру і зайняли друге місце, програвши лише команді Лестер. Тому на цей сезон вони покладають великі надії і розраховують як мінімум на трійку призерів. Другий гол вже забила команда Евертон на 43-й хвилині. Автором голу став Труський Владислав з передачі Миколи Яготенка. Рахунок 0-2, звичайно, не відображає повну картину гри. Команда Евертон мала безліч моментів. І логічним рахунком на табло мав бути розгром. Але потрібно віддати належне голкіперу Манчестер Юнайтед, який рятував майже у кожній ситуації. Під завісу другого тайму мала ще декілька моментів команда Евертон, але забити м'яч так і не вдалося. 0-2, такий підсумок матчу Манчестер Юнайтед Евертон. Давайте послухаємо коментарі гравців після матчу. Капитан команды Эвертон, Джемисюк Павел. Сегодня выиграли 2-0, было очень много новых людей. Первая игра, ну такое, не сильно показали ребята себя. Будем стараться к лучшему, соперник был. Спасибо людям за игру, были очень вежливы, не били по ногам. Всего хорошего, спасибо. Здравствуйте, я вице-капитан Манчестер Юнайтед, Маевский Евгений. Сегодня, в принципе, игра получилась хорошая, команды старались. Хочу поблагодарить команду Эвертон. Была хорошая боевая игра. Конечно, пропустили ненужные голы, но будем стараться и надеюсь, в следующей игре справимся. Спасибо. Далее я запрошую вас на південь Лондона, где Вест Хем встречался с Челси на новом Олимпийском стадионе. Розповім вам про склади команд. Вест Хем: Задорожний Дмитро, Домашевський Денис, Білуха, Олексій, Ахмадов, Імран, Шульпов Дмитро, Злобенко Іван, Ситников Антон, Опрятов Олександр, Валентин Кондрашев, Рогачов Максим, Мазур Микита, Свічкоров Іван та Макаренко Іван. Склад Челсі:
Кравчук Владислав, Волошин Олександр, Кудінцов Ілля, Дудкін Богдан, Яременко Володимир, Жеребний Євген, Деменко Сергій, Турчин Сергій, Яковлев Микола, Очеретяний Андрій та Осарчук Дмитро. В дебюті зустрічі трапився неприємний момент для команди Вестхем. Вони пропустили в самому початку, на 12-й хвилині Дмитро Осарчук скористався помилкою захисників команди Вестхем та в ближньому бою переграв їхнього голкіпера. 1-0 на 11-й хвилині Осарчук відкриває рахунок. Забігаючи наперед, скажу, що Осарчук довго чекати не став та вже за 3 хвилини подвоїв перевагу Челсі. Але перед цим ще був один момент у команди Челсі. 44-й номер обіграв захисника Вестхема та пробив, але позиція була не найкращою для удара, тому про гол ми можемо не говорити. Далі Осарчук знову ж таки отримує м'яч в центрі, прибирає двох захисників команди Вестхем на замасі і пробиває в дальній кут воріт. Вратар вже свою команду вирішити не зміг. 14-та хвилина матчу, Осарчук, Дмитро подвоює перевагу Челсі. Розповім ще про команди. Команда Челсі – це добротна команда, яка має гарного капітана та декількох хороших гравців, які можуть повести свою команду за собою. Про що можу сказати про Вестхем? Це команда, яка перейшла з дворової ліги футболу міста Києва. Минулому сезоні вони стали чемпіонами. Мали моменти також свої команда Вестхем. Небезгрішний був захист команди Челсі. Вестхем – це юна команда, яка починає робити тільки перші кроки в аматорській футбольній лізі міста Києва. Але все ж таки, не дивлячись на це, вони мали моменти проти досвідченої команди Челсі. Зараз ми бачимо їхні моменти. Намагалися вони пробувати з дальньої дистанції. А ось Челсі іноді вже більше в другому таймі створили моменти на контратаках. Виходила гра в пас в Аристократів. Можливо, десь фізично не вистачило команди, фізичних кондицій не вистачило команді Вестхем. Гарно вони провели перший тайм, але програли 0-2. В другому вже мали моментів менше. Білуха, як завжди, був активний в складі Вестхему. Провела команда Челсі прекрасний старт, але потім була гольова засуха в матчі. І вже на 42-й хвилині з передачі Дмитра Осарчука Володимир Яременко відзначається голом. Тут можна десь сказати, що голкіпер не виручив свою команду. Але, мабуть, про це можна було запитати в нього після матчу, чи бачив момент удару. 42-га хвилина, рахунок 0-3. Але це ще був не кінець у матчі. Челсі не збирало зупинятись. Продовжували вони контролювати м'яч та атакувати. Команда Вестхем – це бойова команда, яка не буде зважати на ці поразки. Вона бачить свою ціль. Я впевнений, що вони будуть до неї йти. Знову ж таки, момент від команди Челсі. Це вже кінець зустрічі. На 50-й хвилині масну крапку поставив Кудінцов Ілля. Зробив він рахунок 0-4. З передачі Олександра Волошина отримав він м'яч і пробив з близької дистанції. 4-0, перемога за Челсі. Давайте послухаємо коментарі гравців. Ми перший раз граємо, ми раніше грали в різних турнірах, там дворових, но это турнир уровня выше, и первый раз у нас волнение было, слишком много личных эмоций, и, ну вот так вот, и не сложилось. В следующий раз будет все лучше. Вообще дальше. Первая игра в АПЛе, сразу же за сильную команду попал играть, за Челси, стал нападающим. На вторую игру, первая тренировочная была, тоже выиграли 5-1, сегодня 4-0.
принципі, ну, ребята всі достойні к победі. Все хорошо отіграли, ну, я думаю, ми виграємо. Настрой на победу максимальний. Наступний матч проходив на White Hart Lane, Тоттенхем приймав Лестер. Склади команди ви бачите на екрані, я їх продублюю. Тоттенхем: Едгар Дунаміс, Доу Мухамед, Франциско Пінто, Сато Насір, Аль-Мухаммеді Язен, Санко Адіб, Омар, Мустафа, Хайтам, Аль-Джубурі Мухамед, Кумановський Данило, Абдар Алі. Склад Лестера: Владислав Котляров, Дрангой Артур, Дударь Олександр, Гурський Євген, Бунін Дмитро, Дрогуль Руслан, Сущенко Владислав, Полуденний Андрій, Кудрявцев Валентин та Мальчик Олексій. Як ви зрозуміли, зі складу Тоттенхема в складі є багато легіонерів, які заправляють цією грою. Буде цікаво спостерігати за ними протягом цього сезону. Команда нова в аматорській футбольній лізі. Наскільки мені відомо, команда брала участь і раніше в різних турнірах у місті Київ і неодноразово перемагала. Що говорити про цей матч? Тут Тоттенхем володів ініціативою, створили багато моментів. Забігаючи наперед, скажу, що поєдинок не був дограний до кінця. Лише перший тайм зіграли обидві команди. Після першого тайму Лестер відмовився виходити на другий тайм. Через брак кадрів не всі гравці сьогодні змогли дограти матч до кінця. Тоттенхем – класна команда, зібрана, зіграна. Створювали небагато моментів. Лестер – це, до речі, чемпіон Інтерліги предсезонного турніру. В запеклій боротьбі в останньому турі вони переграли Арсенал та стали чемпіонами. Тому, якщо вони зберуться всім складом, але у них зараз ротація йде складу, знайдуть тих гравців, якими можна грати, тому вони зможуть претендувати і на найвищі місця. Перший м'яч був забитий на 12-й хвилині матчу. Автором став Мохамед Доу. Прекрасна передача в центрі і не менш ефектне завершення від Мохамеда. Прекрасний гол. Окраса матчу. Після голу Тоттенхем не заспокоївся. Далі продовжували вони створити моменти у воріт Лестера. Іноді Лестер також відповідав. Але їх моменти були не такі небезпечні. Наступний гол в матчі був забитий на 15-й хвилині. Його автором став Омар Хамід. Після великої комбінації з великою кількістю передач у штрафному майданчику Лестера три гравці розвели весь захист Лестера, і вже Омар Хамід відправляв м'яч у напівпорожні ворота. Воротар був відіграний ще до цього. 2-0, 15-та хвилина матчу, Тоттенхем попереду. Далі Лестер знову відповів своїм моментом, але він був знову ж таки небезпечний. І з інтервалом 3 хвилини забивали гравці Тоттенхема. Омар Хамід оформив дубль вже на 18-й хвилині матчу. Після передачі з лівого флангу він замкнув передачу, відправивши м'яч у сітку воріт. Потрібно відзначати, що Тоттенхем класно переходить з оборони в атаку. Декілька передач і вже команда розстрілює ворота Лестера. Це була 18-та хвилина. Омар Хамід, автор дублю.
Ноттингем продовжував йти в атаку. І наступний момент трапився вже на 23-й хвилині матчу. Мустафа отримав м'яч на правому фланзі, з кутового пробив, але м'яч не влучив у рамку воріт. Трішки згодом, знову ж таки, швидкий переход з оборони в атаку. І знову гол від Тоттенхема. 23-я хвилина матчу. Рахунок 4-0. До кінця першої тайму залишалося 2 хвилини, але це був ще не кінець. Хвилину по тому Омар Хамід зробив перший хет-трик у цьому сезоні на 24-й хвилині матчу. Він відзначився. Пройшла чергова комбінація. Виводять його на пусті ворота. Він спокійно переправляє м'яч у порожні ворота. Зараз ми маємо згоду змогу подивитись на цю комбінацію. На другий тайм вже команда Лестер не вийшла. 5-0, перемога Тоттенхема. Ігрок Лестер Сіті, ми сьогодні програли, нас зібралось 6 чоловік. От, команда Тоттенхем заслужила цю перемогу, от, по всім, так би, то, що відбувалося сьогодні, то есть у нас не збір составу, от, вони відповідально поставились до гри, вони зібрались. Победили, заслужили. Поздравляю их с первой победой, желаю всего наилучшего команде Тоттенхэма. А мы будем как-то разбираться с составом, потому что так дальше нельзя играть. Спасибо. Ну что рассказывать? В принципе, 6 на 8 играть тут не о чем говорить, в принципе. Минус 2 игрока и игры не было абсолютно никакой. Поэтому мы играли, они стояли просто все. Наступний матч у нашому огляді проходив на стадіоні Riverside. Міддлсбро приймав Ліверпуль. Склади команд Міддлсбро: воротах Бригнець Сергій, далі Романов Валентин, Сорока Микола, Китайгородський Всеволод, Кашевський Ярослав, Осипов Тимофій, Дячук Андрій, Заєць Ігор, Пенцак Дмитро, Кобилинський Дмитро, Шамота Віталій, Іванищенко Олександр, Чуйко Дмитро, Стеблина Дмитро, Гринчук Віктор, Чередниченко Валерій. Склад Ліверпуля: Нижник Ілля, Юрчак Владислав, Сизоров Роман, Горбань Михайло, Ващенко Максим, Кузнєцов Антон, Мойсеєнко Данило, Прилипко Андрій, Гетманець Ярослав, Мизін Олексій, Бондаренко Максим, Іщенко Владислав, Клопотюк Денис та Тяжкий Андрій. На початку зустрічі арбітер назначив 11-метровий за гру рукою у ворота команди Міддлсбро. З першого разу 11-метровий виконати не вдалося. Арбітер був змушений другий раз назначити пенальті, але двічі з ударом справився голкіпер Міддлсбро. Ліверпуль рахунок не відкрив. Міддлсбро – команда, яка прийшла в аматорську футбольну лігу з християнської футбольної ліги. Потрібно зазначити, що це люди, які вміють грати в футбол, швидкі, мобільні. Перший гол було забито вже на 8-й хвилині матчу. Ігор Заєць отримав м'яч під ліву ногу і дальнім ударом відправив м'яч у сітку воріт. Класний удар з дальньої дистанції від Ігоря Зайця. 1-0 на 8-й хвилині матчу. Далі Ліверпуль продовжував відсиджуватися в обороні. Мало що їм давалося в атаці. Потрібно визначити, що Міддлсбро часто порушував правила, тому Ліверпуль мав
непогані нагоди зі стандартів. Ось ми бачимо штрафний удар, але він не реалізований. Потрібно визначати різницю в класі обох команд. Набагато краще виглядала команда Middlesbrough. Другий гол було забито на 16-й хвилині матчу. Микола Сорока став автором другого забитого м'яча. Виконував він навіс, але помилився голкіпер Ліверпуля і м'яч йому впав за комірець. 2-0. Микола Сорока подвоє перевагу своєї команди. Ліверпуль – це молода команда, яка явно поступається в класі команді Міддлсбро. Потрібно їм шукати підсилення, щоб розраховувати на щось серйозне у цьому турнірі. Поки що нічого їм не вдалося показати. А зате вдалося показати гравцю Міддлсбро акробатичні здібності, але в рамку воріт він не влучив. Знову ж таки, ми бачимо момент від команди Міддлсбро, і це гол, автором якого стає Дмитро Пенцак після передачі Китайгородського Всеволода. Думаю, що Дмитро виконував передачу, але знову ж таки помилка від голкіпера Міддлсбро, перепрошую, Ліверпуля, і це гол. 3-0. Дмитро Пенцак на 25-й хвилині матчу. Так було закінчено перший тайм. Другий тайм вже команда Міддлсбро, знову ж таки, вийшовши на поле, почала давити на свого суперника і був забитий м'яч. Віктор Гринчук став автором голу на 28-й хвилині матчу. Рахунок 4-0. Невдалий період був у команди Ліверпуль в ці хвилини. Вийшовши на поле протягом 5 хвилин, вони пропустили тричі, забігаючи наперед, скажу. Бачимо неузгодженість від гравців Ліверпуля. Лише встигли вони дотягнути м'яч до центра поля, розіграти. Одразу ж йде високий пресинг від футболістів Міддлсбро. Іваниченко на правому фланзі обіграє двох захисників. Виконує передачу в центр, де вже, знову ж таки, Пенцак Дмитро оформлює дубль. Рахунок в матчі 0-5. На користь Міддлсбро. Знову ж таки повертаємося до різниці в класі. Забивши Пенцак Дмитро на 29-й хвилині, знову ж таки хвилину по тому, стався ще один гол. Знову ж таки розігрують м'яч в центрі поля гравці Ліверпуля. Йде відбір від гравців команди Міддлсбро. М'яч у Віктора Гринчука. Знову йде подача. Але подача перетворюється в гол. 6-0. Знову ж таки, гол з центра поля забивав Віктор Гринчук. Перепрошую, Тимофій Осіпов. Тимофій Осіпов на 30-й хвилині робить рахунок 6-0. Знову ж таки, помилка від голкіпера Ліверпуля. Думаю, на горіхи він отримав у кінці цього матчу від своїх партнерів. Двадцять хвилин залишалось до кінця матчу, але голів не було забито. Міддлсбро збавив темпи.
Мали вони ще декілька нагод, але їх не реалізували. Також момент мав гравець Ліверпуля, вийшовши сам на сам. Не вдалося йому пробити. Замешкався він. Ще один вбивчий момент мав гравець Мідлсбро з дуже дистанції провал, але свою команду виручив голкіпер Ліверпуля. Не такий безнадійний він був в кінці матчу. На цьому все 6-0. Мідлсбро перемагає Ліверпуль. Так, я капітан команди Мідлсбро, Сорока Ніколай. Хочу сказати по поводу ігри. Гра була дуже хороша, ребята молодці, старались, не все получалось у нас. Ну що, будемо старатися, будемо трудитися. Спасибо організаторам за хороший організований турнір. За все спасибо. Желаю удачі всім учасникам. Спасибо. Нижний Колья, команда Ливерпуль. На самом деле это была первая наша совместная игра с ребятами. До этого мы играли только 3 человека вместе, после этого набрали новых игроков. Так как я уже сказал, это была первая игра, не совсем было понятно, кто что делает. Мы рассредоточились по полю и, соответственно, было очень тяжело собраться. Но я думаю, это не последняя наша игра, не последнее наше поражение, но я думаю, что победы тоже придут. Спасибо. Заключний матч у нашому огляді відбувався на стадіоні Bloomfield Road, домашня арена Блекпула. І ось до неї приїхала команда Derby County. Два справжніх міцних горішка зіграли у цьому матчі, дві сильні команди. Розповім про склади команд. Blackpool, Кропивницький Валентин, Морозов Ігор, Хоменко Микола, Білов Андрій, Сергійович Андрій Сергійович, Цебро Андрій, Жадовець Олексій, Грицаєнко Андрій, Масалєв Дмитро, Фролов Максим. Склад Derby. Тимченко Олександр, Емері Стефан, Каплун Олександр, Федосенко Денис, Гонтарук Кирило, Романенко Іван, Ахмєдов Юска, Какаєв Шохрат та Козловський Богдан. Розповім про команди. Команда Derby County, розпочну з гостей. Відбулася ротація складу в цій команді. Прийшли нові гравці, тому можна сказати, що будемо придивлятися до цієї команди, що вони покажуть у цьому сезоні. Дружна команда, зіграна команда, але потрібно ще все-таки дати їм час, і ми, я впевнений, побачимо справжній видовищний футбол від цієї команди. Команда Blackpool – це команда, яка прийшла з християнської ліги, дуже також зіграна команда, яка вже не один рік разом грає в футбол, але це найголовніше – щоб у команді було порозуміння, зіграність. Тому ми можемо казати, що це центральний матч туру, де справді були рівні команди, на полі точилася запекла боротьба у всіх сенсах цього слова. Не можна сказати, що одна команда мала перевагу, рівна гра, раз по раз виникали моменти і на воротах Блекпула, і у воротах Дербі. Часто турбували голкіперів з дальніх ударів, стандарти також у допомогу. Воротарі також мали роботу у цьому матчі. Два класні голкіпера протистояли. Технічні гравці Дербі, безумовно. Перший тайм пройшов, знову ж таки, маючи багато моментів обидві команди, але реалізація при такій кількості потрібно реалізувати свої моменти. Можливо, навіть один момент міг вирішити долю всього матчу. Бачили, як гравці Блекпула проводили свою атаку, але двічі захисник Дербі виносив м'яч з лінії воріт. Все ж таки під кінець гравці Блекпула могли забити м'яч, вирішальний м'яч, але все ж таки арбітр зафіксував нульову нічю. Мене звати Кріл, я капітан команди Derby County. По ігрі хочу сказати, що сьогодні грали дуже погано, реалізація моментів була колосальна.
Плюс ко всему, не все игроки приехали. Поэтому сегодня было очень удачно, поскольку Blackpool не из тех команд, на которых можно очки терять. Но в дальнейшем будем реализовывать оставшиеся игры, моменты. И будем надеяться, что в дальнейшем в игре с более сильными будет более удачно. Спасибо. Меня зовут Максим Фролов. Я игрок команды Blackpool. Мы сыграли 0-0. Игра была достаточно интересная, много борьбы. Обидно, что не забили, было у нас пару хороших моментов. Вот. Соперникам тоже нужно отдать должное, то есть боролись. Вот. Но у нас все впереди, мы, в принципе, давно не играли вместе, у нас состав достаточно давно, в принципе, играет. Мы не собирались давно именно в такой компании, поэтому, я думаю, победы еще придут, поэтому будем стараться набирать очки в этом матче. Наостанок ми можемо побачити результати першого туру. Манчестер Юнайтед Евертон 0-2, Вест Хем Челсі 0-4, Тоттенхем Лестер 5-0, Мідлсбро Ліверпуль 6-0, Блекпул Дербі Каунті 0-0, Блекберн Ньюкасл 0-5, технічна поразка Блекберна, Ньюкасл записує 3 пункти у свою скарбничку. Турнір на таблиці зараз носить лише умовний характер. Будемо дивитись на турнірну боротьбу згодом. Для вас цей огляд коментував я, Андрій Сергієнко. На все добре!